13 жовтня в Апостолівському міському будинку культури відзначали День захисника України та День українського козацтва. Ініціаторами свята виступили громадські організації учасників АТО за підтримки окружної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Непростий час переживає сьогодні наша держава і День захисника вітчизни. На мій погляд, це не тільки свято військових, це всіх громадян сьогодні нашої держави. Народне почуття спільності до цієї події, на мій погляд, якраз і запорука завтрашнього дня нашої держави. День захисника України – визначне свято для багатьох присутніх у залі, а надто для тих, хто не з чуток знає про війну. Україна – це наша рідна держава, за яку ми пішли воювати. Хлопці пройшли, я пройшов Донецький аеропорт, хлопці пройшли пекло і всі Дебальцевський котел пройшли. Ну, ми повинні общатися. Такі свята повинні бути побільше, щоб ми зустрічалися, щоб ми общалися, щоб ми знали друг о другі. У зал урочисто винесли прапори, які перебували в зоні АТО. Вони – символ нескореного духу солдатів України. Хвилиною мовчання вшанували воїнів, які віддали життя за свободу нашої держави. 30 учасників АТО за особисту мужність і самовідданість, проявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, отримали відзнаку за службу державі. Відзнаки вручив своїм побратимам голова ГО учасників АТО та учасників бойових дій Криворізького району «З Україною в серці» Олег Мостіпан. Від імені голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко Володимир Мельник нагородив захисників держави грамотами. Під час заходу був підписаний меморандум про співпрацю між громадськими організаціями учасників АТО Софіївського, Криворізького, Широківського, Апостолівського районів, Інгулецького району Кривого Рогу та окружною організацією Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Свято навіть проводиться тільки для того, щоб ми хоч узнали друг друга. У нас 4 райони зараз об'єднуються в одну велику асоціацію ветеранську, щоб ми могли друг другу допомогти, зустрічатися. Святкові емоції, дух братерства об'єднали учасників свята. Учасниця АТО Марина Лунгол сподівається, що такі святкування будуть доброю традицією, адже всі воїни сьогодні стали однією великою родиною. Ми спілкуємося з родинами. Я як мама, мама воїна, жінка воїна, сама як воїн, як бабуся. Мені дуже приємно спілкуватися з рідними наших хлопців. Хочеться побажати нашим хлопцям це свято велике, святої покрови Богородиці, яка є захисницею наших захисників, мирного неба, побистріше повернутися до мирного життя, родинного затишку, тепла, любові.